sulla mia. А ну йдіть сюди, щоб видно було. Тобі подобається? Оці сині класні, бірюзові. А ну давай. П'яточку такий. Тобі подобається, доця? Спадати не будуть. Які класні. Але так, да, великуваті, напевно. Да? А та не тягнеться резиночка ззаді. Це сильно маленький. Та? Це не налазить на ножку, соломіті. Класні, тільки бачиш, що немає варіантів. Яка їхня ціна? 58 гривень, так? Да? 22 розмір, так? Да? Зеркалі, хто там? Давай поміряємо шапку. Красива я, Мар'яна? Соника. Дивись, які класні. Ух ти! Ух ти! А ну дивись сюди. Класно, але ось. Скільки він? В неї немає картуза, так?
класно налилось? Такий класний. Я не знаю. Давай. Збираємося. В нових тапочках буде. Соломійка. Давай поміряємо. Ух ти, які. Okay, все. Це такі не мої. Ми ж не намовляємо. Які медузки, бачиш? Восьминожка, так? Да? Ух ти, класні які. Вау. Які яркі. Все, їдемо, так? Да? Пока, Кесі. Скажи папа. Пока. Папа. Їде колясочка твоя, їде. Хочеш водичку? А, водичку.